Вчителі, батьки, учні і шкільні адміністратори вчаться разом. За кісточками розбирають бажання, потреби та права всіх учасників освітнього процесу. Хмельницький ліцей номер 17 – один з п'яти українських навчальних закладів, де за підтримки української гельсінської групи втілюють проект «Школа – територія прав людини». В групах, де вони працюють, немає різниці, хто на якій посаді, хто кого представляє, тому що вони працюють як одна єдина ціла команда. Їхнє завдання, відповідно, побачити, знайти ті проблеми, які, відповідно, є, і шукати спільні шляхи, точки дотику, щоб, відповідно, покращувати ситуацію, змінювати її. Одна з учасниць тренінгу – десятикласниця Маріамі Погребинська, прем'єр-міністр ліцею. Дівчинка мріє бути адвокатом, а вже зараз вивчає обов'язки та особливо права учнів. Я думаю, коли вчителі обмежують і кажуть, що на уроках ти повинен сидіти, слухати весь матеріал, ну, це не є правильним, тому що людині потрібно може в деякий момент переключитися, зробити аналіз, усвідомити те, що вони роблять, або вийти по своїй особистій якійсь справі. Батькам проект теж дозволив усвідомити – радянський примус та вічний тиск на дітей мають канути у Лету. Принаймні, це один з висновків, які зробив для себе представник батьківського комітету Олександр Мерзенюк. Ми не повинні зобов'язувати дітей, ми не повинні їх заставляти щось робити. Якщо в нього вийде гарно малювати, дай Бог, хай буде художником. Якщо в нього вийде гарно там, в математичному класі, хай буде нам там, вченим. Ну, тому це дитина має сама вибрати, чим вона хоче займатися, і ніколи ми не повинні змушувати дітей щось виконувати. Координатори проекту переконані, зміни у школах невідворотні, утім здійсняться вони не одразу, бо залежать від змін у самому суспільстві. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.